Добрий ранок. Доброе утро. Добре, ви якась такі красиві. Утро, що добре? Скажіть, одна краще другої. Костя, главное, що тобі хорошо сьогодні. Саме лучше, це нашому Костіку. Костіка, ну то камера, Костя, що не видно нас. Ну, лично, будь добре, покажу, що я сьогодні люблю. Сьогодні, знаєш, їж вода, пий вода, все ти будеш ти завжди. Я хочу вам сказати, Борисе, дай Бог тобі здоров'я і хорошого вашого утра сьогодні. Спонсимо утро, вода Моршинська, один, рубрика 1 плюс 2, близька разводи. Ти знаєш, на ніч. Не хочу, а я хочу. А я знаєте, що хочу, тому що вчора теж на хочу. Я навіть так, знаєте, як сиділа за круглим столом, отакою лягла. Ну, жінка має право. Ну, а що робити? Я умираю, умираю. А ми ще на лодці, так? Да? У нас лодки ж будуть. А, кофе. А в мене сьогодні... Маски умить. А я пішла в душ холодний. Теплою водою було, я пішла в холодний. Іди в холодний. Надо охладитися. Мені треба брати позитиву. Ідемо пити каву, а хто каву, хто Моршинська. Моя Борисовна вибирає мені. Я вам хочу показати оцю надзвичайну красоту. Боже, ти просто... Так, знаєте, добре утро вам буде. Добрий ранок, хорошого дня, позитивного настрою. А ранок такий дійсно чудовий. Там стоїть світуля. Боже, як хорошо. Я вам трошки таку прогулочку зроблю. Борисовна, плавно, плавно, плавно. А ну скажи, тобі подобається тут? Красиво, да, Борисовна? А йдем, я тебе ще до більшої красоти поведу. А йдем? Йдем, я тебе ще до більшої красоти проведу. Угу. Угу. Борисовна, ти коли будеш виходити замуж, свадьбу тут будемо робити, так? Будемо? Як скажеш. Так, качелька раз, качелька два, а тут. Таку прогулочку. Загорати будемо? Тут не пташечки співають, а жабки квакають, жабутулечки. Так, только не перекинься, это тебе не гамак. Чуть, а представляешь, что такое ногами укроюсь? Да ну. Я сейчас таки на работе, знаете, пришли на работу. Роботи багато, ну ж понеділок, начало дня. Думаю, та ні, давайте включимо ту світульку. Думаю, трошки треба віддихнути. Включаєте світульку, сідаєте зі світулькою на качельку і говорите. Го! О! О! Гойда зараз буде. Світа, от, там бетон. А тут бетон. Ти що? Світульки вже не буде. Гойда буде, а світульки не буде. Ні-ні-ні. Так, Любочки, а ну мені кипочкай, да? Чи не йде?